Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Ріїцван». На оригінальній упаковці від компанії «Ріїцван» має бути зазначений логотип компанії, назва на двох мовах, в нашому випадку це гібрид «Кантара», кількість насіння в упаковці та назва культури. В нашому випадку це новий дизайн упаковки. З іншої сторони упаковки має обов'язково бути присутня голограма. Зазначено, що це прецизійне насіння, кількість насіння в упаковці, назва культури, назва, чим протруєне дане насіння, застереження щодо його використання, партія та інформація постачальника. А зараз ми подивимося, як виглядає дане насіння в упаковці. Насіння даного гібриду огірка Кантара має яскраво жовте забарвлення та оброблене тірамом. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.